Скажу, що якийсь надрезерв силовий. Це є. Нікола Барелла грає на Дарміана. Дарміан до штрафного майданчика. Удар 1-0! В такому положенні у нас перебуває. До штрафного майданчика вибиває м'яч із ближньої стійки Мілон Брозович. Відбирана партнера. Барелла непогано розганяє далі. Лаутаро приймає м'яч. У 12-му турі італійської серії А зіграли в нічию 1-1. Тоналі з першої спроби не подає, але далі йде передача на Тео Ернандеса. Перехоп у виконанні Нерадзурі. Знову Бастоні перетручиться. Лаутаро втікав лівим флангом, не проскочив. Бастоні. Готовими до подібного початку. Гольова нагода, яку знову ж таки не реалізували футболісти Росонері. Тут Лаутаро, Лаутаро! Позбеняна! Для Інтера. Мілану для того, аби виходити в фінал, потрібно забувати, що не... Один забитий гол для Росонері, і це вже... Отже, Чалханоглу біля м'яча подає Хакан на ближню. Але він це Джуніор Месіас і Олів'є Жиру на вістрі. Перехопив, віддав на Лаутаро. Лаутаро на лінії штрафного майданчика. Лаутаро прибирає під праву, стріляє. Сьогодні Насера Месіас тепер в центр. Не точно передачу віддає. Лаутаро перехоплює, проходить Давіде Кала. Пас не пройшов. І контратака у виконанні Інтера. Лаутаро проти Калюлі.